Це старі котли, водотрубний котел. Котли, які відпрацювали півсотні років, відтепер будуть в резерві. Натомість встановлюють нове обладнання, каже керівник Черкаситеплокомуненерго Павло Карась. Роботу плануємо повністю завершити до 1 вересня. Плануємо працювати стабільно, ми плануємо працювати так, як працювали попередні роки. Ми не плануємо якихось проблем з проходженням опалювального періоду. Нове оснащення стійке до коливань електроенергії, тому знадобиться, якщо війна в Україні триватиме в осінньо-зимовий період. Набагато економічніші, безпечніші в експлуатації. Крім робіт у котельнях, ремонтують і тепломережу. Ось на цій вулиці труби були зношені і ржаві, зараз тут усе замінили. По-перше, це стабільність теплопостачання, тому що мережа нова, в неї буде як мінімум 30 років терміну експлуатації. І друге питання – це зменшення втрат, тому що це попередня ізольована мережа, втрати будуть мінімальні. Аби уникнути поривів мереж під час морозів, гідравлічні випробування проводять зараз. Загальний стан мереж теплопостачання у нас достатньо задовільний. У нас замінено близько половина мереж, тому ми продовжуємо. До опалювального сезону комунальники готові, зазначає Павло Карась. Без перебоїв із газопостачанням у черкаських оселях буде тепло, але радить мати запасні варіанти. Враховуючи військовий стан, особливо для пенсіонерів, для сімей із малими дітьми, треба мати на увазі можливі якісь надзвичайні форс-мажорні події, потрібно мати можливість якогось резерва для можливого проживання. У нас є резервні потужності, навіть при якихось надзвичайних подіях ми зможемо максимум за 2 доби відновити і подати теплопостачання. Головне, щоб був газ, щоб була електроенергія, тоді у містян буде тепло. До морозів готується і 85-річна містянка Ольга Занура. Іншого житла чи родичів поблизу говорить немає, тож про запас, теплі ковдри, вікна заклеїть стрічкою, а за потреби купить обігрівач. У мене, наприклад, у залі, по кімнаті по одній батареї. І якщо дуже буде погано опалюватися, то я не знаю, як і нам бути. То я ось на зиму наготовила одіяла, і я можу, як у моєму возрості, я можу закутатися і одітися. Будемо, як сказати, самі себе обігрівати. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.